Може той, хто робив фрейм, таке бачив, але я ще таке не бачив. Ви подивіться, це апарат. Кому треба реючки десь пробити по бетону, десь опустити. Сюди вставляєте гвоздя. Сюди такий пістон, чи як воно називається, не знаю. Що воно таке ходить. Такий пістолет. І представляєте собі реючку, чи що там воно. Дивіться, просто забиває гвозді, його вже все, воно мертво сидить.